Дорога олімпійська родина, рівно 100 років тому, 22 січня 1919 року, у місті Києві на Софійській площі було проголошено акт злуки воз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. В акті злуки проголошувалося: «Однині воєдино єднаються історично розірвані частини єдиної України. Українська Західна Народна Республіка, Галичина, Буковина, Угорська Русь та Велика Наддніпрянська Україна становлять єдине неподільне ціле. Сповнилися мрії українських патріотів, які жили та боролися за нашу єдність. З нагоди історичної ювілею цієї знаменної події в історії України, з тієї площаді міста Львова, Олімпійська рада Львівщини надсилає найщиріші вітання усім прихильникам спорту і олімпізму. І зичимо усім українцям миру і перемог. Святкові слова єдності з теплом і щирістю передаємо своїм колегам, спортивному товариству Донецької, Луганської та Франківської областей. Як ведеться між братами, як одна сім'я. Дружно станемо пліч-о-пліч проти горя та біль. День соборності і злуки. З заходу на схід. Всі візьмемося за руки, бо один ми рід. Тож візьмемося за руки. Скажемо на весь світ. День соборності і злуки. Ми один ми рід. Слава Україні! Героям слава!